Ще 2 роки і всі вулиці Кам'янського будуть освітлені. У 2023-му міська влада планує завершити відновлення мережі зовнішнього освітлення. Про це під час чергового об'їзду зазначив очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Разом з представниками міськсвітла він перевірив Лівобережжя, селище Романкове, Черемушки, Соцмісто та інші райони. Подробиці у наступному сюжеті. Ще 5 років тому при пересуванні містом звичною річчю для багатьох кам'янчан був ліхтарик. Тоді освітленими були лише центральні вулиці Кам'янського. Далі від центру панувала темрява. Нині місцеві в різних районах радіють сучасному освітленню. Змонтували енергоощадні LED-світильники і у новому сквері соцміста. Тут тепер прекрасно і чудесно, це золотий уголочок став. Було страшне, сумне, ще й трохи воєнно. А зараз так ти що, живий і радуйся. Ще донедавна, кажуть у міськраді, освітленість вулиць Кам'янського була лише 15%. На сьогодні ця цифра зросла до 95%. Про це на черговому об'їзді розповів міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Разом із керівництвом комунального підприємства «Міськсвітло Плюс» він побував у дворах, скверах та зонах відпочинку різних районів. Фахівці перевірили технічний стан мереж зовнішнього освітлення, визначили, де потрібен ремонт або заміна ламп і світильників. Я періодично проводжу такі от об'їзди для того, щоб в нашому місті постійно всі вулиці, двори та вулиці приватного сектору, щоб вони знаходились в нормальному освітленому стані. Наразі освітлення відновили на мостових переходах Кам'янського, дитячих майданчиках та у дворах. Посвітлішало і в приватному секторі. Комунальники встановили там нові опори та змонтували електричні мережі. У міськсвітлі, кажуть, моніторять ситуацію щодня. Наші задачі входять в встановлення наружного освітлення на вулицях, де його немає взагалі, і підтримання існуючого наружного освітлення. Слідимо за тим, щоб наш город був освітлений, були вовремя замінені лампи, встановлені світильники. Ну і щоб ми призвані дарити світ нашому місту. Наразі у Кам'янському залишилося освітити 60 вулиць приватного сектору, 38 у планах на цей рік, решта на 2023. Ірина Акімова, Альона Вєтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».